Дійсно, були розширені повноваження, були надані певні повноваження слідчим прокурорам проводити певні слідчі дії без понятих. Однак є певна поправка тільки в тому випадку, коли існує потенційна загроза життю та здоров'ю цих понятих. Тобто мова йдеться саме про території, де ведуться якісь бойові дії, і це унеможливлює їх забезпечення для того, щоб вони могли спостерігати за слідчими діями. Однак це обов'язково відбувається з повною відеофіксацією, безперервно повною відеофіксацією тих чи інших слідчих дій, в тому числі обшук особи тощо. З приводу дійсно можливості в нічний час проводити певні обшуки, то це також зазначено, що це здійснюється для того, щоб не було, по-перше, в умовах воєнного часу, по-друге, щоб не було якихось слідів стерто, ну якісь, щоб певні обставини кримінального провадження зафіксувати у той момент, коли це безпосередньо необхідно наразі, на часі. Щодо звуження прав безпосередньо підозрюваних або осіб, у яких проводяться такі обшуки, то в даному випадку, ну, по-перше, йде повна відеофіксація таких слідчих дій. Більш того, дозволено адвокатам приймати також участь і в певних слідчих діях, судових засіданнях, там, де обираються в режимі відеоконференції. Також з тим, щоб мали змогу вони надавати свою правову допомогу.